Сніг зійшов разом з асфальтом. Після відлиги дороги Хмельниччини нагадують місце бойових дій. Дорожнє полотно подекуди прикрашають не просто ями, а справжні вибоїни. Автодорі кажуть, робота кипить, ями латаються, задіяні усі асфальтобетонні заводи, техніка працює на повну потужність, так що до 1 травня усі діри приведуть до ладу, якщо так звана нова техніка не підведе. Техніка тут вже устаріла, приходиться на дорозі ремонтувати її зразу на місці. Устраняти недоліки. Майже 20 років обласні дороги чекають на капітальний ремонт, а отримують лише дрібний. Великоваговий транспортний засіб та погодні умови щороку добувають радянські траси, в яких термін придатності давно вже вичерпаний. Олексій Смаковський каже, даїшники теж вирішили не сидіти, склавши руки. 97 приписів та 59 осіб вже встигли притягнути до відповідальності, а саме власників вулично-дорожньої мережі, які вчасно не ліквідували ямковість. На протязі останніх 20 років в нашій області практично не проводилися роботи по капітальному ремонту, тому що це тягне великі матеріальні затрати. Парадокс. В облавтодорі самі собі задають питання. Чому стан такий доріг? Самі собі на нього відповідають. За браком коштів, за недотримання міжремонтних термінів ремонту автомобільних доріг і капітально, і поточно. Відповідно до розрахунків необхідно було щорічно нам ремонтувати біля 2000 кілометрів доріг. Це по капітальному ремонту в межах 800 кілометрів доріг, по поточному середньому межу 1030. Оцей недоремонт автомобільних доріг, покриття автомобільних доріг дало можливість те, що йде таке інтенсивне руйнування асфальтобетонних покриттів. 114 мільйонів гривень закатали в асфальт у минулому році, в цьому році чекає така доля і на 135 мільйонів гривень. З початку року бюджет облавтодору поповнився вже на 10 мільйонів гривень на ремонт аварійних ділянок дороги. До термінового ремонту потрапила траса Вінниця-Хмельницький, яку певний час автодорівці обминали як чорт диякона. Тому що там передбачалося будівництво, реконструкція автомобільної дороги 4,6 кілометра від Голоцького до Меджибожа. Це на цій діляночці, там є така аварійно-небезпечні ділянки по створенню цієї ямковості. Є там в межах до межі з Вінницької області. Тобто ті ділянки ми всі знаємо, ми приймаємо міри для того, щоб їх провести на них аварійний ремонт. Завершити усі поточні роботи хмельницьких магістралей комунальники планують якнайшвидше. Втім, очікувати на європейські дороги водіям не варто. Аби капітально їх відремонтувати, потрібна чималенька сума. Таких грошей поки що в облавтодорі немає.